Це картина чи фото? Ось фраза, яку неодноразово доводилося чути героїні цього сюжету. Христина Боднарук – художниця-реалістка. Дівчина може змалювати так, що складе конкуренцію будь-якому фотографу. У доробку дівчини більше 500 картин. Багато із них уже змігрували у різні куточки України, ба навіть за її межі. На деякі полотна талановитої тернополянки можна подивитися у відомих європейських галереях. А от у рідному місті про художницю знають небагато. Та не часто буває на відповідних мистецьких тусовках і воліє більшу частину свого життя перебувати у невеличкій квартирі-майстерні – місці спокою, натхнення і сили. Коли не дивишся на інших художників, які вони всі класні, і так думаєш, боже, на що я витрачаю свій час? Сижу і граю в ігри комп'ютерні, могла б витратити це на саморозвиток. Загалом так просинаюсь десь о 10-й, о 9-й, і справді просто йду малювати, потім готую собі їсти, коли втомлюсь трошки, перекус, далі малювати. Любов до мистецтва дівчині привив дідусь, теж художник. Хоч до цього уся сім'я була впевнена – з Христини має вийти скрипалька. Може, і талановиті люди талановиті у всьому, все ж дівчина вибором свого життєвого шляху задоволена. Хоч не завжди все легко вдається. Насправді хочу дуже сильно брати участь в якихось виставках за кордоном, знайомитись з різними людьми і просто розвиватись. Ну, ще було б непогано просто мати можливість малювати і цим собі заробляти на життя, тобто бути як художник і цим самим і виживати. Не знаю, наскільки це можливо, але поки що намагаюся це робити. Не те, щоб ціллю було заробляння грошей на мистецтві, але хотілося б більше нічим не займатися. Праця художника, ділиться Христина, непроста. Виснажлива фізично, багато потребує і внутрішньої енергії, натхнення. Часто одне полотно забирає кілька тижнів, ба навіть місяців. І з деякими картинами художниця настільки рідниця, що розпрощатися вже годі. Це моя Мадонна. Я просто люблю цю дівчинку. Це моя одногрупниця Катя Катерина Різниченко. І я якось прониклась її внутрішнім станом, який є дуже такий дивовижний, і під враженням написала її кілька портретів, і напевно ще буду. Скільки часу на таке полотно треба? Це, напевно, 2 місяці і ще не закінчена. Вона вже пилюкою покрилася, я її до сих пір не домалювала. Просто боюсь, напевно, зіпсувати. Ну, я її люблю просто цю роботку, я навіть нічого з нею не хочу робити, просто лишити все. Позаду вас, то часом не ви так одиноком? Ні, це не я, це просто дівчина схожа, але в мене буває таке, що я малюю справді багато дівчат. Потім мені кажуть, що вони схожі на мене, але я це з голови більше додаю. Тобто це не є конкретна людина. Так вийшло, що я взяла пару фотографій, в себе в голові їх якось переосмислено і вийшло це. Але насправді це ніхто. Малює дівчина і портрети на замовлення. Дещо меншого формату, але не менш красиві. Подібні роботи художниці вже активно набирають популярності у містян.